Вітаю всіх українців, вітаю вас, воїни. ЗСУ – це сила. Збройні сили України. ЗСУ. Три літери тепер знає весь світ. Ви б'єте ворога на суходолі, в небі, на морі, в тилу. І такі слова, як доблесть, честь, героїзм, бойовий дух та звитяга українського воїна зламали зуби рашистській орді. І для всього світу ви взірець мужності, відваги, незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу і її майбутнє. Те, що ви робите в умовах постійної нестачі озброєння, техніки, боєприпасів, на межі можливого. Наші воїни, наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних Сил України. Сили і стійкості, натхнення і радості для переможного миру бажаю я вам, бажають усі українці. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою довгоочікувану перемогу. Низький вам уклін, наші захисники. Щира вам дяка і наша любов. Ви – наша безпека, наше життя, наша свобода і незалежність нової України. Дякуємо Збройним силам України за титанічну працю, за героїзм, мужність та самовідданість. Ваш тил – це ми, весь український народ. У нашій єдності сила і незламність всієї української нації. Разом ми наближаємо нашу перемогу і вічна пам'ять тим, хто наблизив нас до перемоги, але, на жаль, не розділить її з нами. Слава Збройним силам України! Слава нації! Слава українському народу! Дякуємо вам за все, наші захисники. Ви просто космос. Щоранку я просинаюся і дивлюсь на сонечко, і дихаю свіжим повітрям. І це мене надихає на те, щоб я читав монології, вірші та аналізував те, що відбувається в Україні. Тому що мені дуже хотілося, щоб Україна мінялась, мінялись українці. Кожен українець, я почав з себе. Це все завдяки вам. З Днем Збройних Сил України вас! Зі святом, хлопці. Тільки перемога. Іначе ніяк. Отож, доброго вечора. Ми з України.